Навколо 17-го року Євробачення розгорнулася справжня боротьба, бо бажаючих прийняти цей конкурс виявилося чимало. Навіть невеличкий Херсон заявив про власний амбітний план. Мовляв, тут, поблизу Криму, проведемо Євробачення так, що нікому й не снилося. Усіх кандидатів роздивлявся Сергій Антонов. Так виглядає Стокгольм. Місто, що днями приймало головний пісенний конкурс Європи. А ось як з висоти пташиного польоту бачиться безпосереднє місце проведення шоу. Globen Arena – найбільша сферична споруда у світі, здатна приймати до 16 тисяч глядачів. Шведи вже вп'яте проводили конкурс у себе вдома. Організація цьогорічного обійшлась приблизно 15 мільйонів євро грошей. Нині ж черга за Україною. Завдяки перемозі Джамали пісенний конкурс вдруге в нашій новітній історії пройде на українській землі. So, welcome to Ukraine. Відтак співачка ще приймала привітання, чиновники вже стали шукати гроші. Є от такі люди, які хочуть зустрітися, які вже висловлюють бажання вкладати кошти в Євробачення за відповідну рекламу. Згідно регламенту, частина коштів мусить надійти від Європейської мовної спілки. Зазвичай це фінансування покриває від 30% до половини затрат. Решта лягає на плечі країни-господаря, завдання якої – забезпечити місце проведення шоу і належну інфраструктуру. Вже на початку червня представники Євробачення озвучать, яким саме хочуть бачити наступний пісенний фест. Привозять такий райдер, в якому, і скоріше навіть там презентація, вони нам кажуть, має бути отаке, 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 от до міста, от до локації, от вимоги до розваг. А далі все залежить від фантазії і креативу, особливо, якщо дозволяє бюджет. В 2014 році Данія не пошкодувала. На організацію Євробачення 60 мільйонів зелених. На 14 мільйонів менше у 2012-му витратив Азербайджан. Бронза, як і цьогоріч, у Росії. У 2009-му росіяни викинули 44 мільйони на конкурс в Москві. Та досвід Швеції показує, при правильних підходах можна обійтись значно меншою кров'ю. Відтак у Києві уже оголосили про готовність прийняти гостей з ЄС. Я за Київ. Я думаю, так. Найкраще підходить Київ. Досвід є. Та в 2005-му, коли Руслана привезла у Київ Євробачення, конкурувати з столицею ніхто особливо не прагнув. Нині ж за право проводити Євробачення вже ладні битися Львів, Одеса, Дніпропетровськ і Херсон. Ми проведемо публічний відбір, публічний конкурс. Це не повинен рішати, не повинен рішати правительство, це повинні рішати самі міста. Наскільки кращі умови вони створять, так вони і отримують право. Найбільшою проблемою є підшукати концертний майданчик. Це має бути крита сцена з залом мінімум на 2000 місць. Насправді в Україні не так багато міст і не так багато площадок, серед яких можна вибирати. 9 років тому місцем дії став Київський палац спорту. Як один з варіантів, його розглядають і цьогоріч. А в разі необхідності в мерії обіцяють знайти альтернативу. Варіантів мінімум два. Перший – палац спорту, де повинна бути реконструкція. Другий – в цьому напрямку ми також розглядаємо можливість закриття даху в НСНК «Олімпійський» республіканський стадіон, де можна буде закрити дах. І третє – через 7 місяців ми можемо відкрити нову трансформ-арену на 18 тисяч глядачів, яка знаходиться на столичному шосе. В Міністерстві культури за НСК «Олімпійський» зможе прийняти до 40 тисяч гостей, а це на понад 20 тисяч більше, ніж прийняв цього року Стокгольм. Одна з найбільших переваг Олімпійського – це величезний досвід проведення масштабних концертів. Тут же виступали і Мадонна, Red Hot Chili Peppers, і Океан Ельзи. Однак є незаперечний мінус – це відкритий дах. Та у світі є технології, що дозволяють накривати такі масштабні споруди, хоча це і не дуже дешево. Аналогічним способом можна спрацювати і у Львові. Тутешній стадіон розрахований на 34 тисячі місць. До того ж, львів'яни навідмінно зарекомендували себе під час проведення Євро-2012. А місто отримало небоякий іміджевий і фінансовий зиск. Я, як львів'янка, звісно, що хотіла би. Це реклама нашого міста. Це наплив більше туристів. Це престижно, я думаю. Перше, Львів – найєвропейське місто з України, тобто найближче до Європи. Це логічно.
Окрім арени Львів, у місті є ще один потенційний майданчик. Місце, де планувалося провести серію ігор баскетбольного чемпіонату 2015. Та в результаті зміни місця проведення Євробаскету будівництво заморозили на стадії початкових робіт. Ми зараз розглядаємо можливість відновити це будівництво. І цей комплекс можна збудувати орієнтовно 8-9 місяців, що також було би корисно і для Львова, і для, взагалі, для України. А це місто ще донедавна звалося Дніпропетровськом. Тут є майже така ж недобудова. А ще місцевий палац спорту «Метеор». Щоправда, він, як і столичний, потребує реконструкції. Вторить київському очільнику тутешній міський голова Борис Філатов. Надія на інвесторів, які обов'язково прийдуть, якщо право проведення пісенного конкурсу довірять Дніпру. Для міста проведення подобного роду мероприятия європейського масштабу, это возможность обновить инфраструктуру, это возможность сделать ребрендинг города, показать его миру. Філатов має рацію. Швеція, вклавши 15 мільйонів євро у фест, покращила інфраструктуру на суму у 100 мільйонів. Відтак не дивно, що бажання провести Євробачення на своїй території виявляє аж стільки українських міст. Ну, в будь-якому випадку прийдеться строїти якісь гостиниці, в будь-якому випадку прийдеться приводити в порядок ті гостиниці, які є. Да, є проблеми з аеропортом, да, його потрібно приводити в порядок. А у підприємливі одесити не скажеться. Тут до прийому гостей вже готові понад 5 сотень готелів, плюс безліч кафе, ресторанів і море. Чого ще потрібно меломанам в ЄС? Часть Одеси завжди готова к прийому любых гостей, в тому числі Євровидення. З неприхованим оптимізмом тут говорять і про концертну арену. Попри те, що вона, як і в інших містах, ще від Євробаскету, який в Україні так і не відбувся, недобудованою. Ведуться вже роботи по будівництву колосальної нової сучасної арени, на которой будут проходить 365 дней в году всевозможные культурные мероприятия, выставки, концерты. Именно на этой арене мы рассчитываем и принимать Евро-2017. Однак найбільшими оптимістами, схоже, виявились херсонці. Я думаю, що саме і Львів, і Київ, і Одеса, і Дніпропетровськ вирішили змагатися саме з Херсоном, а не ми з ними. Бо перша ініціатива була саме від міста Херсона. Щоправда, дехто з місцевих мешканців досі не розуміє, жартує чи говорить серйозно їхній надамбіційний мер. Хотіла би, ну не знаю, город навряд ли потягне. Дуже би хотілося, щоб тут пройшло таке грандіозне мероприятие. Я думаю, що це утка. Однак місцеві владі, здається, таки не до сміху. Якщо виграють, кажуть, шоу пройде в парку Херсонська фортеця, а жити учасники і гості зможуть неподалік, на воді. Херсонська набережна. Вона розташована за хвилин 10 від парку Херсонська фортеця, де і може пройти Євробачення. А тут хочуть розташувати круїзні лайнери, які і вирішать проблему з проживанням. На іншій набережні мріє зробити стоянку для менших яхт, так звану «Маріно». Розміститись їх там зможе аж до 200-300. А для туристів обіцяють підготувати спеціальні відпочинкові тури. І навіть вже почали розробляти відповідний маршрутний лист. Ми можемо ще, залучивши державний бюджет, зробити там взагалі меку для туристів. Ми покажемо найбільшу пустелю в Європі. Два узбережжя, Азовське, Чорне море. Ми покажемо наші заповідники, такі як Джерлигач, Тендрівська коса, Кінбурзька коса. Херсонці навіть знайшли для Євробачення 350 мільйонів гривень. Певно, їхнім ентузіазмом надихнувся і мер Харкова. Мовляв, чому б не покращити життя харків'ян Євробаченням 2017? Організатори захотять вибрати Харків. Будемо садитися, розмовляти предметно. Ну, таке бажання, я думаю, є у всіх, щоб в кожному місті України було проведено Євровидіння. Тим паче вже лунала ідея проводити пісенний конкурс, так само, як і футбольне Євро-2012 у різних містах. Ну, уявіть собі, один півфінал ми проводимо в Одесі, один, наприклад, в Дніпропетровську, а фінал проводимо в Києві. І що, вони після того, поселившись в Одесі, відпрацювавши там на репетиціях, провівши півфінал, будь переїжджати в Київ і так далі. Ну, це, мені здається, просто зайві клопоти. Українські міста чекають вибору фаворита, яким, попри кількість охочих, все одно стане лише один. Поки ж міста планують, а чиновники обіцяють. Сподіваючись вкласти в ту ж суму, що й шведи, тим паче час на пошуки грошей ще є. 11 років тому Євробачення вдалося підготувати за 2,5 місяці, згадує Тарас Стецький. Нині ж попереду цілий рік. Головне його не втратити. Сергій Антонов, «Факти тижня».